Вітаю! Сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з командиром артдивізіону 1-ї окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна на позивний «Монгол». Бажаю здоров'я! Добрий день! Вітаю вас! Почну з традиційного питання. Як для вас почалась війна? Чи мали ви до цього попередній досвід? Як ви потрапили на цю велику війну? Війна почалась, не скажу, що це було несподіванкою, але була надія, що ми все-таки зможемо обійтись без цього. Застава, як і всіх, в принципі, вдома. На роботу я вже не поїхав. Замість роботи пішов військовий центр комплектування. Але призвали тільки аж на 2 березня. Ну і відповідно до Житомира і далі вже на нашу військову частину. Поки що тоді ще на той момент командиром роти спеціального призначення. До цього досвіду, бойового досвіду не було, але коли ще проходив першу каденцію, скажімо так, військової служби 72-ї ще дивізії, потім бригаді, то був такий великий досвід участі в навчаннях, тому що тоді 72-га бригада сильно багато займалася і полігони, і навчання, і тому решта. Ну а потім, вже після визволення Чернігівської області, коли в нашій бригаді сформувалася артилерійська батарея, командиром бригади був переведений на посаду командира артилерійської тоді ще батареї. Ну, так все і почалося. Артилерія називають боги війни, дуже потужна бойова одиниця на полі бою. Традиційно так було Першу світову, Другу світову, усі локальні війни. Артилерія визначає здебільшого хід битви. На полі бою є також такі потужні бойові одиниці, як танк, як міномет. В чому саме специфіка артилерії у порівнянні з, наприклад, мінометними розрахунками чи танками, які також далекобійні і потужні? Ну, почну з танків, хоча це не моя парафія, але на даному етапі, коли наші підрозділи насичені протитанковими засобами, то вже танк як штурмова одиниця застосовується дуже рідко. Більше його застосовують як іменно саме артилерійську систему. Ну, в чому різниця? Ну, трошки не ті дальності, трошки якби не ті задачі, вони більше працюють по передньому краю. Так само, як і наші міномети, наприклад, вони більше працюють на такі, скажімо, локальні цілі, які заважають нашим піхотним підрозділам, такі раптово виникші цілі, які заважають піхотним підрозділам виконувати свою задачу. Наприклад, десь там побачили скупчення техніки, десь виїхала якась машина, це дуже швидке ураження. Артилерія більше, скажімо так, це планові задачі, тобі ж після розвідки там проведеної. Побачили зводний опорний пункт, там командний пункт, якісь там техніку скупчення. Спланували відповідно, а потім і вразили. Але це ні в якому випадку не каже про те, що ми не виконуємо задачі якісь моментальної дії, скажімо так, при динамічній зміні ситуації на полі бою. Але все ж таки основна відмінність – це в будь-якому питанні дальність і важливість цілі, які вражаються. Ну і надійність враження, тому як міномет, так скажемо, не дуже точна зброя. Тобто кожна займає своє визначене місце. Певну нішу, да, у бою. І певні задачі вирішує. Якщо казати про наявність боєкомплекту і інтенсивність обстрілів з ворожої сторони, на першому етапі війни, на початковій фазі, було очевидно, що ворог має, умовно кажучи, безмежний запас БК, б'є по одиничних целях і переважає українську армію по кількості озброєння і по кількості боєприпасів. Яка, якщо порівняти динаміку на даний момент і на початку війни, чи є у ворога так званий снарядний голод? Ну, скажімо так, перший раз зіштовхнувся з артилерійськими танковими підрозділами ворога ще на Угледарській ТЕЦ, там, де вони просто прострілювали квадрати, починаючи
по времени, по часу. 8 ранку туди, 9 ранку туди, з обіду стріляли просто куди-небудь, аби стріляти куди-небудь. То зараз те, що ми бачимо тут, на жаль, не було в більш гарячих місцях з того часу, в принципі, якби дефіцит вже починає проявлятись, тому що обстріли йдуть, теж вони якби вражають вже не так, що з утра до вечора аби куди, а саме пробують попасти по нашим артилерійським підрозділам і командним пунктам. Але з урахуванням того, що хоча у них є і спостереження, і є якісь засоби розвідки, але благо не дуже вони хороші артилерійські. Поки ще великої біди не було. В той час, як, наприклад, наші підрозділи стріляють рідше, але набагато влучніше і ефективніше. Тобто кількість, кількість і якість. Так, кількість і якість. Якщо вони досі пробують брати кількістю, то ми пробуємо вражати якість. Ну а голод, мабуть, вже існує, тому що один із таких фактів, то після наступу на Херсонщині виїжджала наша трофейна команда і збирала боєприпаси, які залишені були, то вже у них появлялися і пакистанські снаряди. Тобі ж вони теж вже закупають. Те, що колись роздавали самі, тепер починають вже забирати у тих, кому давали. Чи можна сказати у контексті цього питання, що на даний момент є паритет у артилерійських дуелях між ворогом і нами? Чи досі ворог домінує на полі бою Ні, у артилерії? Такого вже такого, наразі такого вже немає. Наразі я вважаю, що ми десь на рівному, достатньо на високому рівні, достатньо велика кількість і плюс те, що вони нам залишають, це теж дуже гарний ленд-ліз. Так що сказати, що вони домінують, ні. Скоріше, не на равних. На вашу думку, чи варто Україні запускати серійне виробництво «Богдан», чи навпаки запускати за ті самі кошти серійне виробництво набоїв для вже існуючих систем? Ви знаєте, на даний час сам спізнюється питання. Я вважаю, що нам доцільно було б мати і свої артилерійські системи, і в той же час, якщо є допомога і є можливість закуповувати за кордоном, паралельно проводять закупки і за кордоном. Але в той же час розвивати своє виробництво. Тому що, ну, скільки б ми не ходили по світу з протягнутою рукою, рано чи пізно ми столкнемося з тим питанням, що треба буде розраховувати тільки на свої сили, на свої засоби і на самих себе. Тому що весь час ходити протягнутою рукою ми ніколи не будемо, і це програшний метод. Тому я вважаю, що доцільно, так, доцільно випускати свою артилерійську систему і паралельно починати налагоджувати випуск боєприпасів. Опять же, чому своє краще? Я не так багато зіштовхувався з іноземними зразками, крім Цезаря, але, ну і оглядово три сімерки. Але наші системи, вони, як би там не було, більш адаптовані під наші запроси. Тому як, наприклад, якщо брати ту же Францію, у них артилерія виконує порядка там 30-40% задач на полі боя, то у нас на артилерію приходиться практично 80% при наявності боєприпасів процентів виконання задач. І такий темп та техніка не витримує. Плюс, да, дуже з цим гарно, що воно високотехнологічне і гарне, той же Цезарь, але в наших умовах це дуже часто виходить зі строя, а врахуванням того, що ремонтних баз глобальних, професіональних немає, це стає великою проблемою. Тому от, по відгукам колег по цеху, саме оптимальне – це три сімерки. Вона дуже проста, далекобійна і легко ремонтується в походних умовах. Зараз війна перейшла в таку площину цифрову здебільшого. Системи спостереження, системи розвідки, дрони. Всі бачать їх ефективність. Цікаво дізнатися саме про використання систем
як дельта, кропива, наскільки вони впливають на ефективність зброї у порівнянні, скажімо так, з роботою по старінки з тими планшетами, які були там багато-багато років. По 9 УЮМ і так далі. Та. Справа в тому, що такі програми, як кропива, дуже корисні. Чому? Це, як відомо, артилеристам колись вчили 4 роки. Зараз у нас немає того часу для того, щоб навчити людей 4 роки там вивчати. Кропива допомагає, не заміняє ні в якому випадку знання, але людина з вищою освітою, яка її отримала дійсно, за, скажімо так, 2-3 місяці може вже спокійно виконувати вогневі завдання на рівні, командіра, начальника артилерії, прості задачі вже з керівництвом, може вести пристрілку, може вести прив'язку, а це дає нам оту перевагу над ворогом, тому що у них це буде певний час, а у нас, в принципі, за місяць-два вже готові артилеристи, які виконують задачі, і це скорочує час і самих виконання вогневих задач, і те, що воно пропива інтегровано, можна інтегрувати в масштабі дивізіона, а також, допустимо, це БПЛА, це все прискорює час обробки даних для виконання вогневого задачі, це прискорює час навчання людей, це такі ж точність прив'язки гармат на вогневих позиціях, що відповідно впливає на точність виконання бойового знання і швидкість. Тому без таких систем ми б трошки би страдали, мабуть. От від нехватки офіцерського складу, від нехватки фахівців, таких як топогендисісти, розвідники, обчислювачі. А так, благодаря цим системам, в принципі, ми спроможні в короткий час підготувати людей і виконувати завдання. Зараз пишеться історія, її пишуть такі люди, як командир арт-дивізіону нашої бригади. Я вам дуже дякую за час, який ви знайшли, і бажаю вам вдалих полювань. Дякую. Слава Україні. Слава Україні.